Це вони всі пакуються коробки герметично, так, щоб нічого ніде не тарабанило, не товклося, щоб вони більш-менш були однакові по вмісту. Я привезла пасочки, які будуть відправляти солдатам на схід. Ну, я вважаю, що це найменше, що я можу зробити для них, тому що все-таки вони набагато більше для нас роблять, ніж просто печуть паски. І тому це як те, що повинен кожен зробити. Юлія Джана робила паски разом із своїми доньками. 8,5 найстарші, і потім ще є Даринка, який 6, то вони мені допомагають. Все вимішують, викладають, заглядають, чи ще не спеклося, нюхають, перевіряють, так що все разом ми робимо. До акції долучилися діти дошкільного закладу номер 180. Працівниця садочку Руслана Гаєвська принесла паски, які передали діти. Всі діточки, не тільки старші дошкільнята, а всі з молодшої несуть ту малесеньку пасочку для воїна, і вони розуміють, для кого несуть і чому. Коли задала запитання, навіщо ми це робимо, вони кажуть, щоб воїни відчули тепло. Смак домашнього тепла не замінить там, в зоні проведення операції антитерористичної, нічого в цьому світі. За словами Олександри Мирош, паски до Великодня будуть на сході. Ірина Ферен, Анатолій Киричук, ЮАЛВІВ.